На годиннику 7:45 Ганна Оніщенко їде на ринок. Жінці 88 років. За проїзд вона сплатила. Говорить, їхати доводиться, щоб дешевше купити продукти, і додає, що у магазині для неї за високі ціни. Купити хоч молочка. Потрібно купити хоч молока на ринку, бо в магазині воно вдвічі дорожче. І хліб там дешевше можна купити. От і їду туди. Контролерка у тролейбусі говорить, що за проїзд сплачують усі, окрім учасників бойових дій. Їздять, оплачують. Рано утром стоять вже з тачечками, сумочками, на ринок вже їздять, на вокзал, з вокзалу сюди, на фабрику. Нічого не змінилося, тільки возмущаються, чому зняли пільги. Люди їздять, людям треба скупитися, їсти, може нема кому допомогти. Ольга Завгородня чекає тролейбус, говорить, що за її спостереженнями пенсіонери менше їздять. Їх менше стало, вони як-то менше їздять. Ігор Світенко теж на зупинці. Пояснює, йому складно доїхати на роботу. Через карантин важко добиратися на роботу. Пенсіонерів багато їздить. Нічого не змінилося. Легше не стало. Все так само. Анна Ткачова сьогодні теж їде тролейбусом. Вона має інвалідність. Відміна пільг жінці не подобається. Що це за бред? Що це за маячня? Я що на цей час перестала бути людиною з інвалідністю? Мені доводиться сплачувати за проїзд. Буває, якщо на середині транспортного шляху, то взагалі не сісти у маршрутку, ні у тролейбус. З кінцевої зупинки ще можливо, а так – ні. За словами контролерки Тетяни Номарчук, тролейбуси виходять на маршрути у звичному режимі. Кількість рейсів незмінна. Еріка Авдєєва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.